23 лютого 1918 року група матросів-більшовиків Чорноморського флоту прибуває до Графської пристані в Севастополі. Там вони починають вантажити на баржу тіла вбитих і закатованих людей. Тіло одного з них вони жбурнули до баржі з особливою гордістю. Далі відплили від берега, прив'язали до покійного чоловіка каміння і кинули у воду. В цій історії і досі дуже багато таємниць. Ми не знаємо точних імен тих матросів, не знаємо, хто конкретно віддав наказ про вбивство. Та й тіло вбитого чоловіка так і не було знайдено. Ми знаємо лише його ім'я – Номан Челебіджихан. Він віддав своє життя за кримсько-татарський народ. І його історія не менш важлива для українців, аніж історія гетьмана Мазепи чи Степана Бандери. Ким був Номан Челебіджихан? І за що більшовики аж так його ненавидили? Сьогодні я хочу розповісти про Кримську Демократичну Республіку. Це особлива для мене історія, тому що я теж кримський татарин. Мене звати Аким Галімов, і це реальна історія. Дорогі друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, не забувайте залишати коментарі і обов'язково шерте наші відео по соцмережам. Це дуже допомагає розповідати реальну історію якомога більшій кількості людей. Ми працюємо для вас і ми працюємо заради поширення реальної історії. Всі ми досить багато знаємо про Українську революцію 1917-1918 років. Центральна Рада, Грушевський, Петлюра. Однак дуже рідко, ну майже ніколи, не згадуємо про події, які відбувалися в цей самий час у Криму. А там так само були спроби створити власну незалежну Кримську державу. Більше того, вона могла стати однією з найпрогресивніших держав Європи. В обидвох республіках, українській і кримській, відбувалися схожі процеси. І московський ворог однаково яро ненавидів як українські, так і кримсько-татарські національні рухи. Розуміння історії Кримської Демократичної Республіки – ключ до розуміння української історії і природи московської агресії. Адже в українців і кримських татар, або ж кримців, спільна історія, спільний ворог і, я впевнений, спільна перемога у кінці. В одному з наших роликів ми розповідали про становлення кримських татар і їхньої держави Кримського ханства. Воно з'явилося у 15 столітті. Російська імперія знищила цю державу приблизно в той самий час, коли її ліквідувала козацьку автономію. У 1775 році Катерина ІІ руйнує останню козацьку січ, а через 8 років, у 1783-му, імператриця анексує Крим. Ця анексія була такою ж підступною і цинічною, як і все, що робить російська влада. Майже 300 років Кримське ханство було під протекторатом Османської імперії. В результаті російсько-кримської війни 1768-1774 років турки погодились відмовитись від свого протекторату в обмін на те, що обидві сторони конфлікту, і Османська, і Російська імперії, визнають незалежність Кримського ханства. Цей незалежний статус Криму був закріплений підписання між імперіями у 1774 році Кючук-Кайнерджійського мирного договору. Але ж ми знаємо ціну російського підпису, правда? Для кримців той договір став своєрідним Будапештським меморандумом, після якого Росія почала свою брудну політичну гру. Спочатку російська влада домоглася, аби у 1777 році ханом став Шагін Герай. Він був російською маріонеткою і провадив відверто проросійську політику. Це не сподобалося місцевому населенню, і в країні почалися численні повстання проти влади Герая. Що зробила Росія? Домоглася з часом, аби Герай склав з себе повноваження, бо не може навести лад, і ввела свої війська, аби, так би мовити, допомогти у кризовий момент. Тобто спочатку спровокувала громадянське протистояння, а потім нахабно анексувала чужу територію, порушивши діючі міжнародні договори. Як бачимо, у діях Росії нічого не змінюється протягом століть. Одна і та сама методичка. Отже, у 1783 році до Криму прийшов Руський мір. І це був справжній Армагеддон. Росіяни позбавили кримських татар їхніх прав і свобод, безкарно знущалися, конфісковували майно, робили те все, що роблять зараз на окупованих українських землях. Свідком цих трагічних подій став французький мандрівник і дипломат Шарль Жильбер-Ром.
Ось що він пише. Після заняття Криму росіянами нещасних змусили виселитися. Їм не дозволяють рубати дрова в лісі, спустошують сади. Вони не можуть спокійно користуватися їх плодами. Звичайно, що вони йдуть шукати спокою та безпеки в іншу державу. На момент анексії населення Криму складало понад 400 тисяч чоловік. Буквально за одне десятиліття російського панування на півострові залишилося 130 тисяч осіб, тобто лише чверть населення. В основному кримські татари тікали на територію Османської імперії, нині Туреччини. Ті, хто залишився на своїй землі, фактично були позбавлені прав на землю. А спустошений півострів почали заселяти російські поміщики, яким дозволялося перевозити із собою своїх кріпаків. Життя в Криму у 19 столітті нагадувало життя на решті території сучасної України. Кримці, так само як і українці, опинилися в ситуації тотального гніту. Росіяни намагалися стерти ідентичність місцевого населення. Кримсько-татарська культура опинилась під забороною. Але навіть в таких умовах на території Криму виникає прошарок національної еліти, яка очолює процес національного відродження. У 19 столітті в Україні народжуються Шевченко і Грушевський. В Криму в цей же час теж з'являється свій герой. Символом національного відродження кримців стає Ісмаїл Гаспринський. Він перший почав відстоювати інтереси кримських татар та й взагалі усіх тюркських народів, які входили до складу Російської імперії. З цією метою у 1883-му він почав видавати першу тюркомовну газету «Терджиман», українською «Перекладач», яка провадила ідею відродження тюркських народів. На піку популярності газета мала тираж 16 тисяч примірників. Вона була широко відома як на території Російської імперії, так і в решті світу, де жили тюркські народи – від Китаю до Туреччини. Взагалі Гаспринський вважається основоположником пантюркізму – доктрини, яка декларує культурне об'єднання усіх тюркських народів. Також він видатний просвітник і засновник такого поняття, як світський іслам. Гаспринський виступав за збереження традицій ісламу, впроваджуючи в той же час сучасну європейську освіту. Середню і вищу освіту в Криму зазвичай здобували в освітніх закладах, які мали назву медресе. Ці школи відкривалися зазвичай при мечетях. До Гаспринського навчання в медресе носило консервативний, релігійний характер. Але в кінці 19 століття під впливом кримського просвітника в навчальний процес почали впроваджувати сучасні загальноєвропейські методи. Ця освітня реформа отримала назву джадідизм, від арабського слова джадід – новий. І для ісламського світу це була справжня революція. В кінці 19 століття Крим фактично стає прогресивним просвітницьким центром тюркомовного світу. А на ідеях Гаспринського згодом виросло ціле покоління кримської інтелігенції, яка очолила боротьбу кримського народу за свою незалежність. У 1885 році, точна дата невідома, в невеличкому селі на півночі Криму народжується хлопець на ім'я Номан Челебіджихан. Його батько був імамом у місцевій мечеті, тобто головою мусульманської громади, духовним лідером. Здобувши початкову освіту в сільській школі, Номан продовжив навчання в медресе в селищі Акчора, а потім у найвідомішій та найдавнішій вищій школі в Криму – Зинджерли-медресе, неподалік древньої столиці Криму – Бахчисарая. Ця школа була заснована ще у 1500 році ханом Меглі Гераєм. Для кримських татар Зинджерли-медресе мало таке ж саме значення, як Острозька і Києво-Могилянські академії для українців. Це було одне з тих медресе, яке активно впроваджували ідеї Гаспринського та сучасні методи освіти, зберігаючи при цьому духовне виховання традицій ісламу. Одним словом, Номан вийшов звідти людиною, яка глибоко відчувала кримську ідентичність і водночас мріяла побудувати там сучасний вільний світ. У 1908 році 23-річний юнак вступає до Стамбульського університету, де опановує спеціальності юриста та богослова. Там він знайомиться зі своїм другом і соратником Джафером Сайдаметом. Натхнені ідеями Гаспринського, енергійні освічені юнаки створюють підпільну студентську організацію – «Ватан», в перекладі з кримсько-татарської – «Батьківщина».
Ця організація ставила за ціль визволення кримськотатарського народу з-під гніту Московії. Спочатку це були підпільні збори, обережні листівки і студентські газети, але у 1911 році Сайдамет виступає жорсткою публічною критикою царського режиму, опублікувавши есе «Пригноблена кримськотатарська нація у 20 столітті». Після виходу есе у світ російська влада почала вимагати від влади Османської імперії заарештувати зухвалого юнака. Уникаючи арешту, Сайдамет переїхав до Парижу, а Номан Челебіджихан, закінчивши навчання в Стамбулі, повернувся до Криму. Він чекав на слушну нагоду, аби розпочати боротьбу за свободу кримсько-татарського народу. І така нагода трапилась. На початку 1917 року в Російській імперії відбулася лютнева революція. Поневолені народи відчули, що це найкращий момент заявити про свої права та оголосити наміри про автономію чи незалежність. В Україні в цей момент утворюється Центральна Рада та український уряд, Генеральний секретаріат, які очолили українську визвольну боротьбу. В Криму починають відбуватися схожі процеси. У квітні 1917 року в Сімферополі був скликаний з'їзд мусульман Криму. Було обрано мусульманський виконавчий комітет, який став найвищим органом влади кримських татар. Духовний батько нації Гаспринський до цих подій не дожив. Він помер 3 роками раніше, у 1914 році. Очолив політичну боротьбу кримських татар 32-річний Номан Челебіджихан. Створена ним підпільна організація «Ватан» реорганізувалася в першу кримсько-татарську політичну партію «Мілій Фирка», що з кримсько-татарською означає «національна партія». Її ціль – національне визволення кримських татар. Самого Номана було оголошено духовним лідером нації. Він отримав звання «Муфтій мусульман Криму, Польщі, Литви і Білорусі». Муфті – це вища духовна особа у мусульманському світі. Саме релігія могла стати ефективним об'єднавчим фактором для татар у Криму та на територіях колишньої Речі Посполитої. Тому Номан, як муфті, стає не лише вищою духовною, а й вищою політичною фігурою. У своєму ролику «Ким козаки були насправді» я розповідав, що образ кримців як головних ворогів українців був спеціально створений в Росії. Насправді ж, наші народи переживали різні періоди. Були війни, але були і міцні союзи. У 20 столітті прийшло однозначне розуміння, що кримські татари і українці тільки разом можуть вибороти своє право на існування. У вересні 1917 року в Києві проходить з'їзд поневолених народів. Делегати з усієї Російської імперії, які вже створили свої органи влади, на цьому з'їзді вирішували, як їм жити далі в умовах повалення царської влади. Звісно ж, Номан Челебіджихан відправив на цей з'їзд делегацію кримських татар. Групу кримців очолив Джафер Сайдамет, найближчий соратник Номана, з яким вони створили організацію «Ватан», який повернувся з еміграції до Криму одразу ж після лютневої революції. Правою рукою Сайдамета на Київському форумі був ще один відомий громадський діяч – Ахмед Озенбашли. Виступаючи перед делегатами з'їзду, він чітко окреслив ціль кримсько-татарського народу – автономія і дружба з Україною та іншими поневоленими Росією народами. Ось цитата. «Кримські татари цілком достойні вільного і самостійного будівництва свого життя на своїй же землі. Ми, вільні сини віднині вільного татарського народу, простягаємо вам руку з гаслом Демократичної Федеративної Республіки для щасливого, дружнього співжиття». Кінець цитати. За підсумками з'їзду, делегати домовились провести кожен у своїй країні установчі збори, щоб потім відправити своїх делегатів на всеросійські збори, де вирішилась би подальша доля народів, які оголосили про свою автономію. На початку жовтня 1917 року на черговому з'їзді мусульманського виконкому Номан Челебіджихан оголосив про те, що подальшу долю кримсько-татарського народу має визначити Курултай, тобто народний парламент. Це рішення підтримали всі учасники з'їзду. Обрати представників Курултаю мав народ.
17 листопада 1917 року на території Криму пройшли всенародні вибори, участь в яких міг взяти кожен, кому виповнилось 20 років. Це було щось небачене. Перші в історії вибори в мусульманському світі. Право голосу отримали також жінки. А це вже була революція не лише для ісламського світу, а й для консервативної Європи також. Адже жіночого виборного права в більшості європейських країн на той момент ще не існувало. Наприклад, в Британії жінок вперше допустили до виборів у 1928 році, в Іспанії – у 1931, а у Франції – у 1945. В деяких ісламських країнах жінки не мають права голосу і досі. До Курултаю на виборах обрали 76 народних представників, серед них було 4 жінки. Перше зібрання Курултаю відбулося 9 грудня 1917 року в залі суду Ханського палацу в давній столиці кримських татар Бахчисарай. А вже 13 грудня Курултай проголосив Кримську Демократичну Республіку. Наступного дня затвердили національну символіку Криму, яка зберіглася в нас і понині – блакитний прапор і тамга – ханський тризуб. Також була затверджена Конституція Кримської Демократичної Республіки, в якій вона декларувалась як автономія у складі майбутньої співдружності колишніх народів Російської імперії. Фактично декларувались наміри щодо незалежності. Проголошувались рівні права всім громадянам, незалежно від національності, стану чи віросповідання. Ось як бачив свою країну лідер кримських татар Номан Челебіджихан. Наше завдання – створення такої держави, як Швейцарія. Народи Криму є прекрасним букетом, і для кожного народу потрібні рівні права і умови, бо нам іти пліч-опліч. Кінець цитати. Коло замкнулося. Молода кримська інтелігенція на чолі з Номаном Челебіджиханом проголосила сучасну демократичну прогресивну країну на основі вчень свого видатного мислителя Ісмаїла Гаспринського. Це була найпрогресивніша мусульманська країна на той момент у світі. Але, звісно, така країна не подобалась московитам. Затвердивши Конституцію, Кримський Курултай сформував національний уряд, директорію. Її, звісно, очолив Номан Челебіджихан. А Джафер Сейдамет відповідав за зовнішню політику і військові справи. Першим Кримську директорію визнав уряд Української Народної Республіки. А директорія засудила більшовицьку агресію проти України. Але дуже скоро жертвою більшовицької агресії стала сама Кримська Республіка. Ані українців, ані кримців більшовики не сприймали як окрему націю. Вирішальну роль у трагічній історії Кримської Республіки у 1917 році, так само, як і у 2014-му, відіграв російський Чорноморський флот. Більшовики під час революції приділяли величезну увагу пропаганді серед військових, і вона працювала. 16 грудня 1917 року матроси Чорноморського флоту, розкачені революційними гаслами Леніна, захопили Севастополь і почали просуватися у глиб півострова. Джафер Сейдамет спробував дати відсіч більшовикам. Але на той момент він встиг сформувати лише 2 кінних і 1 піхотний полки. Більшовики мали чисельну перевагу і були краще озброєні. Вже у січні 1918-го більшовики захопили основні міста на побережжі і почали рухатись на Сімферополь. На зайнятих територіях вони розгорнули першу хвилю терору. Кримських татар розстрілювали просто на вулицях. В прибережних містах тіла людей просто викидали в море. Мирне населення півострова знову відчуло на собі всі жахи руського міра. У цих обставинах лідери кримців Челебіджихан і Сейдамет мали різні погляди на вихід із цієї ситуації. В чомусь це нагадувало конфлікт між Петлюрою і Винниченком. Сейдамет, як і Петлюра, пропонував боротися до останнього і у разі неминучої поразки відступати на материкову Україну. Челебіджихан, як і Винниченко, сподівався на те, що з більшовиками можна домовитися. Звісно, він хотів зупинити кровопролиття, але це було його помилкою. Як ми всі вже добре знаємо, з московитами неможливо домовитись. Врешті-решт Сейдамет залишив територію Криму. Він виїхав до союзників у Київ, а потім до Туреччини. А Челебіджихан вступив у переговори з дияволом.
10 січня за ініціативи Челебіджігана Курултай створює комісію для перемовин з більшовиками. Але вже 14 січня більшовики захоплюють Сімферополь і заарештовують лідера кримських татар. Сімферополя Челебіджігана літаком доставляють до Севастополя, центру більшовицького повстання. Скоріше за все, росіяни зробили це через те, що боялись масових повстань у Сімферополі, спричинених арештом кримського лідера. З цієї ж причини вони побоялися конвоювати його суходолом. Подальші події окутані туманом історії. Ми не знаємо, про що намагались домовитись більшовики з Челебіджіханом. Однак він пробув на допитах більшовицькій в'язниці більше місяця. Судячи з усього, лідер кримців послав матросів, як і весь руський воєнний корабль, куди подалі. І вони прийняли жорстке рішення. У лютому 2022 року у всіх нас волосся стало дибки, коли ми дізналися, що путінські головорізи підготували розстрільні списки українців, яких хотіли ліквідувати в першу чергу після захоплення нашої країни. Нам тоді здалося, що цю середньовічну дикість вигадав Путін, але це не так. Що таке розстрільні списки відчули на собі кримські татари у лютому 1918 року? 23 лютого 1918-го в Криму розпочалася друга хвиля терору. Більшовицьке керівництво вирішило зачистити найактивніших діячів Кримської Демократичної Республіки. Були складені списки тих, кого потрібно терміново ліквідувати в першу чергу. В цьому списку було також ім'я Номана Челебіджігана. Група озброєних солдат прийшла зі списком до в'язниці і вимагала видати їм цінного в'язня. Начальник в'язниці нічого не знав про цю операцію, він довго відмовлявся, адже знав, що Номан дуже цінний ув'язнений. Він зробив дзвінок до Севастопольської ради депутатів. Ніхто не знає достеменно, з ким йому вдалося зв'язатися. Однак відповідь була такою: якщо прийшли зі списком, треба видати. Номана піддали тортурам і розстріляли. Загалом під час більшовицького терору було розстріляно щонайменше 2000 людей. Тіло Номана Челебіджігана, як і тіла багатьох тодішніх кримсько-татарських активістів, просто викинули в море. Воно так і не було знайдено. Ми досі не знаємо імена тих, хто віддав наказ, сформував списки чи виконував вбивство. Росіяни намагалися не просто знищити Челебіджігана, а й стерти будь-яку пам'ять про цю людину, як і пам'ять про створену ним Кримську Демократичну Республіку, яку після смерті Номана так і не вдалося відродити. У 1944-му увесь кримсько-татарський народ був депортований Сталіним з Криму до Узбекистану. Тепер, я думаю, стає зрозумілішим, чому це було зроблено. Однак реальну історію не знищити. Сьогодні Челебіджіган – найбільший герой кримсько-татарської нації. Слова його вірша «Ант Еткенмен» – «Я присягнувся» стали національним гімном кримських татар. Сьогодні українці і кримські татари стали однією політичною нацією. Ми маємо одного ворога, який намагався нас однаково знищити протягом століть. Ми маємо також спільну мету – це вільне життя в європейській Україні. Ось чому, коли розпочалася сучасна війна з Росією у березні 2014 року, майже усі кримські татари підтримали Україну і виступили проти окупації півострова. Чимало кримських татар, що залишилися в окупації, не змінюють своєї проукраїнської позиції навіть під тиском і тортурами, і платять за це велику ціну. Чимало кримців воюють на фронті, наближаючи нашу перемогу кожен день. І ця перемога неодмінно настане. Крим буде кримсько-татарською Україною. Ось така реальна історія.